У Мирогощі мирно співіснували представники різних народів та релігій. Тут проходив важливий поштово-пасажирський тракт, що визначило успішне минуле населеного пункту. А ще історія села тісно пов'язана із Федором Шумовським. Щоб посмакувати чаю у цікавому товаристві, в гості до священника навідувалися відомі політики та інтелігенти. Його діти прославили село на 5 різних континентах та у різних галузях науки. Рівненська Мирогоща – історія однієї незвичайної родини. 19 століття. Після третього переділу Речі Посполитої Волинь стає частиною Російської імперії. З Москви активно пропагують православ'я. На той час релігія – це єдине вікно у зовнішній світ для звичайних жителів, адже слова священника відігравали роль нинішньої газети, телевізора чи інтернету. У свою чергу до Волині прикута особлива увага. Наприкінці 18 століття тут не залишилося православних храмів. Церква пережила внутрішні реформування, ставши греко-католицькою. Більшість представників волинського духовенства, ті священичі роди, які не вигасли впродовж 19 століття, ну це були нащадки тих священників, які були в уніатській церкві. Але пізніше, після відповідних указів російської держави, змушені були хтось добровільно, хтось під примусом перейти в православ'я і служити в православній церкві. Священники служать у храмах, де кожна деталь нагадує про певну територіальну відокремленість. Змусити місцевих вірян перейти до російського православ'я – непросте завдання. З одного боку, майже нічого не змінилося – та ж сільська церква, ті ж ікони. Однак проповіді батюшки частіше звучать старослов'янською та російською мовами. Наприкінці 19 століття малоосвічені прихожани майже не розумітимуть священників. Водночас волинське духовенство залишалося окремою республікою у складі царського православ'я. Не були вони таким безапеляційно інструментом, який погоджувався на росіянізацію, на прививання тут російських духовних традицій. Українські духовні традиції вони залишалися попри свою зовнішню якби згоду на ті дії, які вимагала Російська імперія. Яскравим представником волинського духовенства був отець Федір Шумовський. Він служив настоятелем у Свято-Михайлівській церкві у Мирогощі, що поблизу Дубна. До інтелігента в гості у різний час навідувалися політики різних поглядів, а його свободу відстояли звичайні прихожани. На Волині від батька до сина складалися династії проповідників Слова Божого. Священницький рід Шумовських налічував багатовікову традицію, коріння якої сягали ледь не 11 століття. Вчитися у духовній семінарії було справою не лише престижу, а єдиним засобом здобути освіту. Федір Шумовський проживав неподалік церкви, у якій служив. Його помешкання, що розташовувалося біля храму приблизно на цьому місці, не вціліло до наших днів. Проте збереглося багато світлин, що зафіксували поважних гостей священника. У різний час отця Шумовського відвідують відомі політики та інтелігенти – Лев Троцький, Дмитро Донцов, Улас Самчук, Степан Скрипник та багато інших. Із скромним миргощанським священником із задоволенням чаюють офіцери російської армії під час Першої світової війни. Був членом Думи державної в Росії, імперської, імператорської. Він мав Анну, він мав Володимира нагороди. Він користувався авторитетом настільки, що мали за честь в нього побувати із візитами вічливості, і не тільки вічливості, скажімо, видатні діячі католицької церкви або іудейської. І дехто дивувався, як так може бути. Парафія, яку очолював отець Федір, вважалася однією з найбагатших на Волині. Його призначення у Мирогощу в черговий раз засвідчує поважний авторитет з-поміж духовенства 19 століття. Разом з тим Шумовського дуже поважали звичайні жителі села. Дуже багато зробив для Мирогощі, який відкрив Мирогощі школу, побудував будівля сучасної амбулаторії. Це була перша червона школа, який розбудував, який зробив кооперацію. Через те, що Мирогоща на той час поділялася на чеську і українську сторону. Чехи були досить багаті. Бо уряд зацікавлював їх переїжджати сюди. Українці були бідні, він це зумів зрівняти. Все-таки більша частина життя Шумовського пройшла у цьому храмі. Саме тут майже півстоліття він проповідував Слово Боже.
Волинські церкви 18 століття дерев'яні, виконані у стилі українського бароко, нескладно розгледіти на фоні інших архітектурних пам'яток. Разом з тим, Мирогощанська святиня має ряд індивідуальних рис, що залишають чимало запитань без відповідей. Найперше, що цікавить, це ось ці козацькі хрести поблизу церкви. Хто і коли тут захоронений, достеменно невідомо. Рік народження нашого храму – 1787 рік. Як ми знаємо, це якраз ті роки, коли Катериною ІІ було знищено Запорізька Січ, і козаки, розбігшись по теренах нашої України, продовжували зводити храми. І за деякими історичними даними, саме ці козаки долучилися до зведення цього храму. Можливо, це могили будівничих церкви. Багато запитань викликає кам'яний фундамент храму. Дехто припускає, що першочергово церкву планували кам'яною, але добудувати не вистачило коштів. Під підлогою дослідники виявили порожнини. Що б вони могли означати? Першим науковцем, що проводив розкопки поблизу церкви, був Юрій Шумовський, син отця Федора, що прославився як дослідник Африки. Як і батько, він був священником. Церква стоїть на такому підвищенні, теж дуже своєрідному, що воно не було просто так насипано спеціально під церкву. Церква вже зайняла якесь до того існуюче таке місце, зроблене цілеспрямовано. І от Шумовський описує, що там він розкопав нібито під мурівок язичницького капища. От. На жаль, ніяких документів, звітів, фото від того не залишилося, але підстави, очевидно, в Шумовського пов'язувати цю західку з капищем були. Свято-Михайлівська церква має цікавий іконостас, який унікальний тим, що зберігся без змін до наших днів. Тут можна побачити фігури апостолів, для яких заздалегідь планували спеціальні ніші. Можливо, ці елементи свідчать про вплив західних традицій, як, наприклад, деяких волинських церквах того часу. Спеціалісти не беруться стверджувати напевне у випадку з Мирогощею. Звичайно, красу цього іконостасу даються і царські врата. Дійсно, по своєму виготовленні є унікальні. І наскільки мені було відомо, що в одному із таких альманахів, так би мовити, довідників таких архітектурних пам'ятників, який був випущений в Європі, бо там є дані саме про Свято-Михайлівський храм села Мирогоща. Тут отець Федір разом з прихожанами молиться Богові. Пізніше його поховають поруч церкви. Продовжуючи традицію священників, Шумовський багато турбується за освіту дітей. Вони закінчують престижні заклади Європи. Дехто дорікатиме за витрачені кошти на користь родини та недостатню увагу до розвитку церкви. Арсен став інженером, видатним винахідником, учнем улюбленим Патона. І локомотиви, паровози, які він удосконалив електрозварювання, пішли по світу. І не тільки по Європі, а за океаном. І він похований у Торонто. Їхній брат Павло Шумовський, маючи кілька університетів за спиною, так би мовити, дослужився, дійшов до Сорбонни і вивів як селекціонер, як зоотехнік, сорт нової худоби, так звану, як бидло червоне польське. Павло Шумовський активно займався громадською роботою та очолював найкрупнішу українську книгозбірню за кордоном – бібліотеку імені Симона Петлюри у Франції. Ще один брат Петро прославив родину Шумовських у Великобританії як відомий лікар-педіатр. Крім того, він займався краєзнавством та написав цікаву монографію «Остріг. Історичний нарис». Наймолодший брат Юрій був археологом, який першим з українців досліджував Африку та заснував музей у Західному Судані. Завдяки його дослідженням африканці дізналися про давні культури, тому з великою повагою згадують мирогощанця. Юрій Шумовський знав 12 різних мов та викладав у різних престижних університетах. Єдина із них сестра, яка проявила себе теж дуже високо, це була Олександра, Шура Олександра. Вона стала солісткою Паризької опери, виступала на одній сцені із Шаляпіним. І так, як всі названі перед цим, теж була дійсним членом товариства імені Тараса Шевченка, похована у Парижі.
заснувала першу українську школу приватну для дітей у Франції, у Парижі. Шоста сестра Анастасія мешкала із мамою своєю матушкою у Мізочі, де вони обоє і поховані. 20-30 роки минулого століття – особливий період в історії Мирогощі. Тоді є просвіта та інші молодіжні гуртки. Але найголовніше – мирно співіснують різні національні громади. Так, неначе Федір Шумовський особисто слідкує за життям у селі. Мирогощанську просвіту дослідники вважають однією із найактивніших на Дубенщині. Тут діяв хор та драматичний гурток. Був церковний хор і просвітянський хор, і був драматичний гурток теж. Ну, що там ставили? Про що Тирса Шелестіла, Вихрестка Сара, такий фільм був. От. Там було дуже багато мирощанців, які приймали в цьому участь. Коли прийде радянська влада у 1939 році, мирогощанські просвітяни стануть політичними в'язнями, а під час Другої світової ті, хто виживе, візьмуть зброю в руки та підуть до лісу відстоювати українську ідею. Поруч з українцями у підпіллі боротимуться і чехи, які створять у Мирогощі власну організацію. У 1943 році була створена підпільна антифашистська чеська організація «Бланік». Вони видавали газету, називалася «Глашател». Дуже вони працювали підпільно, ясно, і спілкувалися, між іншим, і навіть переходили на переговори з бандерівцями в Дермань. І хтось у Дермані дуже гарно говорив по-чеськи. Головне, чехи не хотіли втручатися ні в що, ні в як, ні в які ці справи. У 1942 році обірвалося життя Федора Шумовського. Почалися міжусобиці у селі. Так, неначе якась таємнича сила втрутилась у мирне співіснування його жителів. Донині українці не в змозі зрозуміти той час. А можливо, немає проблем, коли є одна ідея та сильний лідер. Час покаже.